Сьогоднішня зустріч в першу чергу була інспірована подіями навколо Брексіту і того, що буде з Європою і ринком транспортних операцій в Європі після Брексіту в разі так званого no-deal Brexit. Перша частина роботи щодо Брексіту виконана і знайдено умови забезпечення Європи і України як партнера Європи щодо доступу до ринку Великої Британії та Ірландії в разі відсутності домовленості під час виходу з Європейського Союзу. А друге питання, мова йде про збільшення обсягів дозволів ІКМТ для українських перевізників на наступний рік. Маємо надію, що ми здобудемо тут покращені умови для українських перевізників. І на наступній зустрічі міністрів, яка відбудеться в травні місяці в Лейпцигу, то ці рішення будуть затверджені і ми будемо мати покращення. Відповідно до постанови Кабміну, відповідальним за відносини з Міжнародним транспортним форумом є безумовно Міністерство інфраструктури, але потрібно визначити, що без допомоги МЗС та без допомоги профільних асоціацій, як у нас АСМАП, ця робота неможлива. Допомога МЗС, наприклад, нам суттєво важлива зараз і потрібна дуже через те, що є декілька країн, позиції яких можливо змінити в рамках роботи в дипкорпусі. Тобто, і ми будемо звертатися по поверненню додому, будемо звертатися за допомогою до МЗС, щоб ми з спільним фронтом державним, разом з профільними асоціаціями, дотиснули наших колег до прийняття потрібного рішення для України.